Землю на вулиці 28 червня 44, де тривало пов'язане з Бурбаком незаконне будівництво, повернули громаді. Відповідне рішення ухвалили депутати Чернівецької міської ради. Більшістю голосів народні обранці розірвали з забудовником договір оренди земельної ділянки. На сесію міської ради вкотре прийшли мешканці будинку на вулиці Богуна, 19, чиї домівки постраждали від будівельного свавілля на 28 червня 44. Чернівчани кажуть, стіни їхніх помешкань покрились тріщинами та пліснявою. В першій квартирі там зайти невозможно. Відкриваєш двір, там оттуда сирість, грибок так воняє, що підходиш до дому. Слышно його за 10-20 метрів. За словами чоловіка, управи на забудовника досі не було, оскільки незаконне будівництво покриває голова фракції «Народний фронт» у Верховній Раді Максим Бурбак. Все в порядку, вважають ці Сергій Бурбак. Неоднократно він приїжджав до нас на стройку туди, командував. Всім цим парадом. Окрім будівельних робіт, які тривають і вдень, і вночі, горе-забудовники привласнили собі частину подвір'я чернівчан, каже Віктор Косташ. У них земля в оренді, ну а то, що він захватує, це вже мелочі. Нам не можна нічого простим, смертним, значить, виходить, що Господь Бог в цьому місті, цей Бурбак. Що хоче, то і робить. Голова земельної комісії міськради Володимир Бешлей наполіг на розірванні договору з ТОВ ЖИСАР. За його словами, забудовник порушив умови оренди земельної ділянки. Цільове призначення земельної ділянки надавалося для обслуговування нежитлової будівлі, розсип боковини. Сьогодні там ведеться будівництво. Під будівництво не надавалася земельна ділянка. Окрім цього, у часи керування містом однопартійцем Бурбака Миколою Федоруком, департамент містобудування та земельних відносин без згоди міськради у договорі змінив юридичну особу орендаря. Директор департаменту, не маючи на те повноважень, самовільно вніс зміни в договір оренди земельної ділянки від 9 червня 2008 року, номер 4919. І замінив орендаря з роси Буковини на ЖИСАР, хоча це рішення сесії міської ради мало бути. Представник ТОВ ЖИСАР дослухатись до аргументів ні депутатів, ні чернівчан вперто не бажав. Будівництво ведеться законно, оскільки існує і виданий дозвіл на здійснення будівельних робіт. В людей тріщини, в людей проблеми. Ви нам зараз розказуєте про законність. Ви до людей зверніться, подивіться їм в очі спочатку. Люди розповідають, що з радянських часів проведення будь-яких будівельних робіт на цій ділянці забороняли через високий рівень ґрунтових вод. Тож легальність виданих у Києві дозволів на будівництво викликає запитання. То, що підділка у них документів, це я гарантію даю 100%, тому що в 2000 році ми хотіли настроїти другий етаж всі. К нам прийшли, визвали цих геологів, вони прийшли, бурили у нас все це, сказали, ні, хлопці, извините. У вас ґрунтові води 3,5 метрів. 5 метрів вниз, вони вкопались. Зараз ця вода, коли дощі, сніг буде таяти, все, вона йде і буде все йти к нам. Але це не заважає Бурбаку вести у буферній зоні пам'ятки ЮНЕСКО небезпечне будівництво, яке загрожує життю та здоров'ю людей. Водночас депутат Максимюк поцікавився, чи правомірне розірвання угоди із ТОВ ЖИСАР. Чи може сесія Чернівецької міської ради в односторонньому порядку розривати договір земельної ділянки при будь-яких умовах? Згідно договору, який підписаний з Роси Буковини, за порушення умов договору основних, міська рада може розірвати в односторонньому порядку договір. Тож 23 депутати проголосували за розірвання договору оренди із забудовником, якого пов'язують із Максимом Бурбаком. Тепер земельну ділянку на вулиці 28 червня 44 мають повернути у власність громади міста. Іван Сірецький, Андрій Доротюк, Микола Остафі, Чернівецький промінь.